не хотів повертатися на батьківщину. На Волині затримали білоруса, який незаконно перебував на території України. Піймали чоловіка у місті Володимир, працівники міграційної служби. Як стало відомо, громадянин Республіки Білорусь переховувався, бо не виконав попереднє рішення про примусове повернення до країни походження. Нелегала притягнули до адмінвідповідальності та помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців.